Київ. Летіть, не... Макс, пішли в укриття. Терміново. Друзі, дорогі кияни, ворог атакував столицю і вже є жертви серед мирного населення. Внаслідок потраплення в телевежу двох, за попередніми даними ракет, загинули 5 мирних киян, які йшли по тротуару повз вежу. Зберігаємо витримку, бо ворог хоче залякати і деморалізувати нас. Цього не буде. Разом вистоїмо. Київ – це серце України. І ми це розуміємо.